відкриває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Хочу нагадати, що сьогодні, 26 квітня, відбувається такий саміт на військовій базі Рамштайн. Це у Німеччині. Там зустрічаються близько 40 країн. Зустріч ця проводиться не під егідою НАТО, але на ній присутні члени Альянсу, зокрема європейські союзники Вашингтона. Ну і повідомляється про те, що також є країни з більш віддалених регіонів, такі як Японія та Австралія. Також відомо про те, що Фінляндія та Швеція, традиційно нейтральні країни, які зараз розглядають можливість до вступу до НАТО через війну в Україні, також беруть участь у цій зустрічі. Зрозуміло, що головною темою цієї зустрічі є саме війна в Україні. Що означає цей саміт, чого ми можемо від нього очікувати? Ми зараз запитаємо у нашої наступної спікерки, це Аліна Фролова, заступниця голови правління Центру оборонних стратегій, заступниця міністра оборони України у 2019-2020 роках. Пані Аліно, добрий день, чи чуєте нас? Добрий день, я вас чую, а ви? Так, все добре. Тож, яких рішень ми очікуємо на цьому саміті на військовій базі Рамштайн? Ну, важко сказати, тому що ви ж розумієте, що офіційної інформації відкритої там за всіма параметрами її нема, беручи до уваги складність нинішньої ситуації. Наші країни-партнери намагаються не проголошувати забагато, да? Але згідно офіційних повідомлень, ця зустріч присвячена тому, як планувати, скажімо, військову допомогу і взагалі виробництво військової техніки, військове там озброєння, беручи до уваги в тому числі те, що війна в Україні буде тривати якийсь період, і як потім після війни, скажімо, відновлювати запаси озброєння, техніки, тому що ми розуміємо, що війна в Україні, власне, не тільки базується на використанні ресурсів України, а зараз і дуже великому використанні ресурсів партнерів. Тобто ми не очікуємо так якихось, я не знаю, брифінгу, на якому нам скажуть, що от вирішили те-то і те-то, тобто такого формату не буде. Я б розраховувала на те, що буде дуже коротке повідомлення, напевно, якийсь брифінг буде, але це буде коротке повідомлення про те, що скоординували, ну, наприклад, там скоординували власні плани по виробництву якогось озброєння або техніки з врахуванням військових дій, які відбуваються в Україні, або зміни безпекової ситуації. Тобто я не думаю, що ми побачимо якусь конкретику в публічному полі, але в непублічному це справді дуже важливо. Ну, дуже-дуже важливо, да? Тому що, по-перше, ми розуміємо, що наші партнери сприймають як необхідність вже озброєння України, да, і надання їй там і в якості допомоги, і в якості можливостей різного виду техніки озброєнь. Всі розуміють, що масштаби війни, яка відбувається, будуть потребувати такого озброєння і всіх, ну там всього оснащення. А по-друге, дійсно, треба відновити ті запаси, які були в Європі, і, власне, можливо, їх переорієнтувати, тому що ті уроки, які винесені з цієї війни, і розуміння того, якою має бути техніка, озброєння, як вона має комплектуватися, де вона має розміщуватися, це теж, напевно, аналізується все, я впевнена, що аналізується, і з цього робляться якісь висновки. Ну і, власне, ми бачимо, що дуже сильно поновилася кооперація на такому операційному рівні Сполучених Штатів і Об'єднаної Європи з точки зору погодження таких кроків між собою. І це теж речі, які треба проговорювати. І минулого тижня, якщо ви пам'ятаєте, також така була зустріч в Сполучених Штатах, коли Сполучені Штати зібрали найбільших виробників в себе озброєння і техніки, і також проговорювали з ними аналогічні аспекти. Тобто є таке підготовка і планування того, як жити зараз в цій ситуації, як допомагати Україні, як жити потім.
що нам відомо про склад цього саміту і про що він нам говорить? Ну, ми тут розуміємо, що там не тільки країни НАТО, так, з одного боку. З іншого боку, ми бачили те, що такої одностайної підтримки НАТО ми не маємо, ну, тому що це має бути, ну, всі країни-члени НАТО мають підтримати те чи інше рішення. Тож, от, що нам відомо, хто там зараз є і от що саме цей склад тих, хто там зібрався, нам говорить, ну, про подальші можливості саме допомоги військової Україні? Я не бачила остаточного складу учасників, тому що він, власне, формувався, ну, ще вчора говорили про те, що він доповнюється. Тому я думаю, що ми побачимо по результатах вже кінцевий склад, але я впевнена, що там, ну, і присутні всі ключові гравці європейські, і не виключно ключові з точки зору, скажімо, розміру, да, там, або політичного впливу старої Європи, а й ті, які, власне, є нашими провідниками українського голосу від Східної Європи, да, це і Польща, і Литва, Латвія, Естонія, Чехія, тому що ці країни, вони відчувають, ну, найбільший, можливо, вони мають найбільше розуміння ситуації, яка відбувається, і загроз, які відбуваються, і вони відчувають найбільший пресінг, і вони є в багатьох випадках драйверами процесу. Ми також з вами бачили, що фінський парламент проголосував за можливість вступу в НАТО, да? Тобто вони підтвердили своє бажання, і ну, мій прогноз є в тому, що і Швеція, і Фінляндія, вони досить скоро доєднаються до НАТО, звичайно, там все простіше, тому що вони, ну, формально, мілітарно вони повністю інтегровані. Ну так, і вже у червні вони розглянуть це питання, так? Да, так, да, да. Тобто я думаю, що мова йде про те, що так, це в основному там присутні країни НАТО, країни такі тісні, які мають тісні відносини з НАТО, плюс Сполучені Штати, але, можливо, вони спеціально вирішили робити це не під проводом НАТО, да, формальним, для того, щоб, скажімо, знову ж, не викликати цю риторику росіян про те, що там НАТО уворіти і все інше, але вони дійсно координують загальноєвропейську таку такову ситуацію. Ну, от я зараз задам трошечки, мабуть, примітивне запитання, поставлю за примітивне запитання, але все-таки, чи правильно ж ми розуміємо, що там головну скрипку все-таки відіграють саме США, і що, ну, якщо так переводити на ну, примітивну мову, то от вони там приїхали, американці, і сказали, так, хлопці та дівчата, треба давити Росію, треба давати озброєння Україні. Чи це так, чи це занадто спрощене бачення світу? Так, я би сказала, що це спрощене бачення, тому що, звичайно ж, ми розуміємо, що Сполучені Штати, як одна з там самих великих країн за політичним впливом, в тому числі як один з самих великих виробників світових озброєння і техніки, відповідно, вони мають суттєве значення і суттєву роль. Чому? Не тільки тому, що вони великі, а ще й тому, що, наприклад, на ринку зброї є відповідні правила гри. Тобто, якщо, наприклад, Польща або Чехія або Словаччина купили в Сполучених Штатів озброєння або техніку, яка необхідна їм для їхніх оборонних завдань, і ця техніка знаходиться у них, літаки, озброєння, снаряди, будь-що, то перепродати або передати таке озброєння третій країні вони мають право виключно за дозволом країни-виробника. Це правило, яке діє на ринку зброї, для того, щоб ринок озброєння, ну, не був неконтрольований, да? Щоб через треті країни неможливо було купувати те, що не потрібно купувати. І тому, якщо ми говоримо про передачу багатьох, ви бачите, да, що зазвичай зараз передача якогось обладнання або продаж якогось обладнання або озброєння Україні відбувається за погодженням з країною-виробником. Тобто, наприклад, Словаччина щось там передає або Польща. А вона, в свою чергу, отримує дозвіл або від Німеччини, або від Сполучених Штатів, які є виробниками, а також вона отримує гарантії того, що вона зможе
докупити необхідне обладнання для себе, да? Тобто закрити цю дірку, яка образується, коли вони передають. Це перше, да? Тому роль виробників, країн-виробників, вона є дуже суттєвою. По-друге, зазвичай те, що ми з вами бачимо в публічній площині, це є вже результат домовленості. Да? Зазвичай це відбувається наступним чином, що там, наприклад, Британія, Сполучені Штати, Німеччина або інші країни, і це не тільки великі, але й країни, які там меншими політичними гравцями, але, ну, наприклад, ті ж Балтійські країни, Польща, Румунія, яка потерпає зараз від збільшення ваги Росії, вони ініціюють якісь переговори, які відбуваються внутрішні, да, йдуть домовленості про якісь речі. А потім в публічній площині з'являються заяви, в яких вже країни, які були визначені як ті, які, ну, там, є лідерами процесу, вони, власне, перші роблять заяви, а всі інші їх підтримують. Тобто це скоординована позиція, яка от в публічному просторі проявляється саме так. Хто був ініціатором, яка була роль в переговорах тих чи інших країн, ну, залишається, скажімо так, за закритою інформацією, але там внутрішньо зазвичай її знають. Зрозуміло. А от чи можемо ми очікувати на те, ну, чи коли ми можемо очікувати на те, що Україні будуть поставляти саме, ну, новітню зброю, а не тільки радянську? Ну, тому що там ми пам'ятаємо, які були аргументи, говорили про те, що так, для того, щоб навчитися використовувати це озброєння, має пройти якийсь час, якісь тренування і так далі. І от зараз ми бачимо, ну, так, що, ну, ми воюємо з Росією саме за допомогою, ну, цього, ну, по більшій частині, так, то, що ми воюємо саме озброєнням радянським. От які ваші прогнози щодо цього? Ну, це вже сталося, власне, да, і тому що, да, ви абсолютно праві, що спочатку, скажімо, спочатку цієї стадії війни нам в більшості своїх передавалось те озброєння або снаряди, які були в нас на озброєнні, з якими було простіше воювати, да, але все інше, тобто, чому, наприклад, останнім часом так важливо почали говорити багато, бо почали говорити про артилерію, про важке озброєння, да, тому що ми розуміємо, наприклад, що запас снарядів до цієї радянської або пострадянської артилерії, наприклад, він дуже обмежений, тому що виробництво, власне, було там в Росії, в Україні, да, і в Росії ми закупати не будемо, а більше брати немає де. Тому що це різний калібр. Да? І чому зараз мова йде про поставку артилерії від Сполучених Штатів, від наших європейських країн? Тому що ця артилерія йде іншого калібру, натівського калібру. І є необмежений, ну, умовно необмежений, да? Великий запас снарядів до цієї артилерії, і є можливість виробництва великого запасу снарядів. Якщо ви подивитесь, наприклад, на останню допомогу, яку проголосила які проголосили Сполучені Штати, то є поставка, власне, гаубиць в якійсь кількості, і є поставка снарядів до гаубиць. Тобто таким чином ми вже перейшли, власне, на техніку натівську, на, як мінімум, артилерія і не виключно артилерія. Є вже інші зразки озброєння, які йдуть виключно натівського зразку. І, ну, ми вже в процесі, ми вже явно не повернемося, тому що нам немає сенсу повертатися, да, до складно, до тієї техніки, яку складно виробляти, складно отримувати. Так, ми таким чином інтегруємося в цей європейський простір із точки зору вироблення озброєння. А от як ви гадаєте, те, що насправді цей саміт проходить у Німеччині, так? Чи це означає, що ми нарешті отримуємо якусь притомну позицію Німеччини щодо того, чи будуть вони поставляти зброю? Тут маю нагадати слухачам, що Олаф Шольц, канцлер Німеччини, так, він там багато говорив про те, що вони не хочуть цього робити, країна не хоче цього робити, тож вони дуже бояться ескалації. От зараз, як ви вважаєте, чи отримаємо ми щось конкретне, конкретну якусь відповідь? Я б сказала так, що я думаю, що основною причиною, чому він проходить у Німеччині, є чисто логістична причина, тому що це має бути достатньо безпечна країна з наявною інфраструктурою, скажімо, там базами командування, які можуть забезпечити прийняття такої кількості поважних осіб. І ми знаємо, що є, наприклад, об'єднані командування НАТО у Польщі, є у Німеччині.
Тому я думаю, що вибір Німеччини в першу чергу був обусловлений безпековими заходами і розумінням, де є потрібна інфраструктура. Хоча при цьому ж так, це, ну, напевно, ми так з дипломатичної точки зору, це, напевно, має бути символічно. І я сподіваюся, що в тому числі одним з результатів буде такий м'який вплив на Німеччину з боку її партнерів щодо позиції, публічної позиції Німеччини в допомозі Україні. Тому що Німеччина дійсно допомагає немало, але, скажімо, крім самої практичної допомоги, дуже грає велику роль, особливо в таких ситуаціях, відкрита публічна позиція. І чіткості такої публічної політичної позиції від Німеччини їй не вистачає. От знаєте, щодо, якщо вже говорити про чітку публічну позицію, то от ми бачили саме заяву міністра Збройних сил Великої Британії, такого Джеймса Хіппі, який сказав, що він назвав абсолютно легітимними, тут я зараз його цитую, удари України по об'єктах на території Росії з метою, тут також цитата, порушити ланцюжки постачання, які інакше прямо сприяють смерті та кровопролиттю на українській землі. То як ви оцінюєте таку заяву? От що вона означає в контексті саме так війни з Росією? Я саму заяву не бачила, тому тут треба бути обережними, да? Тобто треба дивитися на саму заяву, перше джерело. А в будь-якому випадку... Ні, ну, знаєте, я читав це в Guardian, ну, мені здається, ага, що це досі так, досить, ну, досі знаєте, так, поважне джерело. Ні, я вас розумію, а вже ж. Довіряю вам. Але, в принципі, ну, власне, про що йдеться мова? Що якщо в нас війна, то ми маємо право на відповідні дії там і в межах цієї війни. Хоча Україна постійно зберігає і немає жодного доказу того, що там якісь неприємності, які відбуваються в Росії, вони є діями української сторони. І ми не маємо виключати того, що Росія самостійно нагнітає обстановку. Да? Ми ж пам'ятаємо про те, що Путіну характерні такі речі, як теракти серед власних громадян для того, щоб закріпити свою владу. А зараз вони програють війну на полі бою. Вона йде не за їхнім планом, і відповідно їм треба створити таке відчуття постійної загрози, яке б мало їхнє власне російське населення, росіяни сприймати, ну, типу, що вони дійсно там проти них воює весь світ, на них нападають. І ми мусимо в тому числі не виключати, що це є провокацію з російського боку, хоча, відповідно, мені, як і будь-який інший громадянин України, в душі було б дуже тепло і приємно знати, що працюють наші різні групи на території Росії. Але я думаю, що ми всі дуже вдячні Великобританії за таку відкриту позицію, яка, ну, скажімо так, по-чесному ставиться до України і до її прав і можливості. На нас напали, ми не кликали цю війну, але якщо на нас напали, то ми маємо право на дії у відповідь, навіть якщо це є війна, яку Росія не називає війною. От якщо ви говорите про те, що Росія там звинувачує те, що весь світ проти неї воює, була заява цього міністра їхнього МЗС Лаврова, він там сказав, що саме НАТО веде війну проти України. І от як ви гадаєте, чи... Ну, те, що саме країни НАТО окремі, зрозуміло, що ми не говоримо про весь альянс, тому що там консолідованого рішення немає, що окремі країни НАТО вже поставляють зброю до України, то чи можна відкинути, ну, таку зовсім можливість того, що вони приєднаються своїми власними ресурсами у вигляді солдатів, так, приєднаються до цієї війни? Я вважаю, що на даному етапі це неможливо, ну і не тільки на даному етапі. Це дійсно, скажімо, такий дуже суттєвий компонент і вступ Збройних сил у війну Збройних сил країн НАТО. Це
ну, для мене важко уявити, щоб вони зараз це могли зробити, тому що це дійсно має бути дуже серйозне політичне консолідоване рішення. Власне, якщо ми будемо говорити, нам, давайте бути відвертими, нам і не настільки потрібні збройні сили у вигляді там солдатів на полі бою, тому що якщо ми так чисто теоретично зараз, не будучи воєнними експертами, але прикинемо кількість людей, яка є в Україні зараз, ну я маю на увазі збройних сил, батальйонів територіальної оборони, Національної гвардії, тобто всіх тих, хто може встати і воювати, і тих, хто воює, і співносимо це з російськими даними, то в нас є паритет більш-менш. Тобто за кількістю ми дорівнюємо тим, хто зараз воює з російського боку проти нас. Тобто ми можемо таку кількість стримувати і перемогти. Різниця з росіянами є саме у кількості озброєння. Озброєння і військової техніки. Тому для України в першу чергу принциповим є кількість, якість озброєння воєнної техніки і все те, що супроводжує сучасні воєнні дії, військові дії. А для нас це є вирішальним. Для нас не настільки є вирішальним доєднання саме, умовно кажучи, піхоти або якихось інших підрозділів до нас. І це буде дуже важке рішення для НАТО, тому мені здається, що ситуація, в якій ми будемо отримувати зброю, вона зараз є і простішою, і більш вирогідною, і більш правильною. Ну, от ми так, ми бачимо те, що ну, на самому початку цієї війни країни НАТО взагалі відмовлялися щось нам поставляти, і так їхні уряди говорили про те, що, ну, знаєте, це ж ми, там, не знаю, будемо чи то нідерландську, чи там німецьку зброю використовувати для того, щоб вбивати росіян, тож росіяни ж будуть проти, і вони боялися там, ну, і ескалації, і так далі. Зараз ми бачимо, що це все змінилося. А як ви гадаєте, от як довго насамперед Путін так може шантажувати світ отією ядерною зброєю, так? І як ви вважаєте, чому я багато кому ставлю саме одне і те саме запитання, оце чому Путін може висувати ультиматуми, так? Ну там говорити, ну от зараз ви зробите те, а я зроблю отак. А такі потужні організації, як, наприклад, НАТО чи там інші країни, таких ультиматумів не роблять. Ну, типу, якщо ти не відійдеш зараз от з цієї території, то ми зробимо оце. Як ви гадаєте, чому цього не відбувається? Ну, по-перше, тому що це про цінності. Да? І ми маємо, тобто Путін – це гопнік, і вся Росія на сьогоднішній день – це такий гопнік. І якщо ви, ну, зустрічаєтесь з гопніком в подворотні, це не означає, що ви маєте перейти на його мову, якщо ви вихована там людина з почуттям власної гідності. Так гопнік так. Цим же і користується, тому що ви не переходите, звичайно, на його мову. Так, і він думає, що ви слабка, це не, це слабка означає, людина, хоч і освічена, і дуже поважна, і, можливо, дуже добре вихована. Погоджуюсь, але якщо ми всі будемо спускатися на рівень гопників, то, ну, ми, можливо, будемо жити в тому світі, в якому нам не дуже хотілося б жити. Тому треба діяти іншими методами. По-друге, НАТО є оборонний альянс. Да? Ми не забуваємо, що НАТО був створений як альянс, який буде діяти у разі прямої загрози країнам-членам. Ми можемо говорити про те, що, наприклад, ну, особисто я вважаю недалекоглядним, якщо війна в Україні розглядається як непряма загроза. Тому що є довготривалі наслідки такої війни, і вони є, можливо, посередкованими, можливо, відкладеними. Але вони є загрозою для країн-членів НАТО. Але прямої загрози такої немає. І далі рішення на те, щоб задіювати контингент НАТО в якихось інших війнах, він має бути колективним з оцінкою всіх ризиків, і так і є. Але ми маємо не забувати, що є ось така, ну скажімо, картинка, яка є в інформаційному полі, в медійному полі, коли щось там, якісь слова викидаються, а є реальні дії, і реальна real політик, те, що називається, да, реальна політика, яка проводиться не завжди публічно. І ми розуміємо, що від багатьох кроків, в тому числі Путін і Росія, були стримані,
і втримані, да, якимись реальними діями або якимись перемовинами, які йшли за, ну, не в публічному полі. Тому неможливо, не можна сприймати виключно публічне поле як єдину таку площину, в якій відбувається вплив. А при цьому ми можемо розуміти, що, ну, Росія програє цю війну, це вочевидь. Чи може вона використати тактичну ядерну зброю або хімічну зброю? Так, вона, звичайно, це може зробити, тому що, ну, немає для неї стримуючих факторів з точки зору якоїсь відповідності правилам або моралі. Да, і як довго може продовжуватися цей шантаж, він може продовжуватися. І ми маємо розуміти, що так, дійсно, Путін є зараз в якійсь мірі загнаний в угол, і яку тактику він вибере, це буде залежати, ну, напевно, вже від нього, тому що я не виключаю, що буде обрана тактика у цього опускання цього залізного занавісу. Якщо ми подивимося з вами на Корею, наприклад, то вона живе в такому залізному занавісі, де вони вважають весь світ ворогами, досить довгий період. І мені здається, що Путін і його оточення обрали саме такий варіант розвитку подій, коли вони будуть закривати максимально Росію від світу і розказувати абсолютно хибну картинку, в якій вони там будуть вигравати на всіх світових олімпіадах, перемагати в усіх війнах, які насправді не будуть відбуватися. І тому маємо не забувати, що такий шантаж, він дуже часто може бути спрямований просто на внутрішню аудиторію, для якої створюється картинка. Ну, як, наприклад, з заявами, які були за останні там добу, про те, що Україна хоче вбити Соловйову, інших... Ну так, що там саме українські неонацисти і так далі прийшли до Москви. Пані Аліно, дуже дякую вам за цю розмову. Нагадаю слухачам, з нами на зв'язку була Аліна Фролова, заступниця голови правління Центру оборонної стратегії. Ми говорили про той саміт, який зараз відбувається на військовій базі Рамштайн, чого від нього чекати. Підписуйся на канал Радіо НВ. От тут.